Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава. Що визначає людину? Людину визначає її рід. Бо рід – це і є ми, мої нащадки і мої предки. То і є я. Я є в своїх предках і в своїх нащадках. В попередніх життях я народжувався в своєму роді і в майбутньому буду народжуватися в своєму роді. Однак і інші предки, інші нащадки – це знову ж таки як частинки мого тіла. І вони проявляються в тих чи інших суглобах, частинах тіла. І якщо страждає якась частина тіла, то ми звертаємо увагу на того чи іншого предка і розуміємо, що потрібна йому якась допомога, так? Наша духовна, якийсь обряд, приз, напоминання. Ми робимо і відчуваємо, відновлюється рід, предкам нашим робиться легше і мені робиться легше. Зцілюється рід, зцілююся я. Зцілююся я, зцілюється рід. Тобто мене визначає мій рід. А що визначає мій рід? Мій рід визначає кров. Генетика, так? Кров вона несе оцю всю інформацію, налаштування. Як працює ДНК, як працює генетика? Це як антени. Вони певним чином налаштовані на певну інформацію, певну енергію, яку ми черпаємо від богів, від Всесвіту. І тому в кожному роді свої налаштування і свої якісь певні знання. Хтось розбирається в чомусь одному, хтось в чомусь іншому. І це є нормально. І потім, коли роди поєднуються в народ, то, власне, народ як єдиний цілісний організм. І кожен в той організм привносить свої енергії, свої знання, свою часточку, так, праці для спільного життя, для життя народу, в щасті, благополуччі. Тобто нас визначає генетика, кров, наш рід, і нас визначає відповідно до тої генетики, як та генетика проявляється, як налаштовані наші гени, так, ті антенки, то відповідно на якій ми землі живемо, як ми з землею взаємодіємо, так, і яка це земля, кожна земля має свою властивість, свою енергетику, і відрізняється енергетика полонини від енергетика гір, енергетика Причорномор'я від енергетики степів, вже не говорячи про інші країни, інші регіони, так? І відповідно, якщо ми, власне, в нас чиста кров, ми чисто взаємодіємо з Всесвітом, з землею, з її енергетикою, то ми проявляємо це в своїй мові. І наша мова також змінюється, де ми не проживали. Воно залежить від тої землі, по якій ми ходимо, якщо ми в гармонії з нею. Тобто нас визначає наша кров і наша мова. Наша кров і наша мова. І через кров і мову ми взаємодіємо зі Всесвітом, з богами, і відповідно це проявляється в наших духовних знаннях, наших духовних практиках, в наших духовних взаємодіях, так, з духовним світом, з богами, з предками. І це нині ми називаємо вірою. Віра – це віддання Ра. Віддання тої сили животворящої, яка йде до нас через Дажбога Радогоста. Ну, а віддання – це, відповідно, взаємодія з духовним світом, з богами, з предками. Тобто це не просто якісь там догми, чи там якісь щось хтось придумав, що воно там було так, чи буде так. Це відчуття, це бачення, це взаємодія, це спілкування з духовним світом, і це духовні знання. Тобто це ціла академія, університет, ціла бібліотека знань, які, власне, ми застосовуємо в різних сферах нашого життя для тої чи іншої цілі. Це духовні знання. Тобто нас визначає наша мова, наша віра, земля, по якій ми ходимо, наша кров, наша генетика, наш рід. Тож пильнуймо це, пізнаваємо це
Пізнаваємо це, розвиваємо це, розкриваємо. Так, про мову дуже багато, власне, говорила, на жаль, вже говорила, хоча й залишила по собі дуже багато праць, відео, лекцій, де вона дуже глибоко розкриває, пояснює, як наша мова формувалася. І слухаючи Ірину Фаріон, ми розуміємо, чому ми говоримо так, а не інакше. Чому нас тягне говорити так, а не інакше. Хоча нам могли довго втовкмачувати, що це неправильно, ні, говори там інакше. Однак, така наша природа, така наша суть. І от в мові вона проявляється. Тож всім раджу, всім рекомендую дивитися студію Ірини Фаріон. І там є 7 лекцій української мови. Це не бувало. Я отримав просто неймовірне задоволення від перегляду цього. Ну і інші її інтерв'ю, інші речі, де вона говорить і про ют, і про інші взаємодії, як то воно твориться. Якщо ми подивимося, то ми тоді розуміємо, що вона була не просто незручна, вона була просто вкрай небезпечна. Вона була вкрай небезпечна, як ядерна бомба, та ще більше. І причому вкрай небезпечна була як московитам, так і так званим нашим владним. Тим, що займають посади. Бо якби людьми їх часто густо і важко назвати. Як таракани, як павуки в банці, жируть один одного, стараються показатися кращим один перед другим, однак що той, що другий ніц не варто. І, власне, вона це чесно, відкрито і голосно заявляла. Саме тому її прибрали. І ще велике питання насправді. Хто насправді її прибрав? Тож і за її душеньку будемо нині молитися, аби вона у світлі і до світла йшла. Аби і її душа, і інші душі, які поховані за християнським обрядом, розпечатувалися з тих печатей і з тих гробів повставали і йшли у світлі до світла. Ось так от. Так. Ого. Ой, батько, рід яра, рід славоне. Слава воїнів, слава рідба. Тож, аби це передбачення і очищення народу нашого, відновлення народу нашого в силі і славі своїй, відбувалося якомога легше, якомога швидше. Ми, як і 1000 років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твою наповняй, все святістю твою благословляємося. І повсякчас тебе славимо, ми тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного слава, живі матінці слава. Дзвоніть, Слава живі.